Лікарня Мінімечникова переїжджає в Київ у музей. У столичному історичному музеї наш обласний медзаклад презентуватиме сучасну історію. Йдеться про порятунок 2,5 тисяч бійців, поранених на Сході. Для цього відтворили операційну та привезли кілька тисяч експонатів. Серед них – кулі та металеві уламки, які лікарі впродовж 4 років вилучали з тіл пацієнтів. На виставці показуватимуть фото та відео. У них спогади лікарів, поранених та волонтерів. В 15:00 за адресою вулиця Лаврська, 27 в Києві відбудеться урочисте відкриття експозиції лікарні Мечникова міста Милосердя. Ми запрошуємо всіх наших друзів, всіх, хто був з нами всі ці роки, і всіх справжніх патріотів, захисників вітчизни.